дропер RockShox Reverb XS. Приїхав на переборку. Проблема в тому, що він просідає. Він амортизує. Так, для того, щоб почати його обслуговування, нам потрібно його ввести в сервісний режим. Це ми робимо, просто нажимаємо на цю кнопочку один раз. Все, він в сервісному режимі. Тепер ми можемо знімати акумулятор. Нам він більше не потрібний до моменту, поки ми не зберемо. От, тепер він в цьому режимі, він може просто амортизувати повністю на весь свій хід. То тепер ми беремо обжимку. Ну і починаємо потрохи розбирати. Так, першим ділом розкручуємо цю гайку. Далі розкручуємо тут. Тепер нам треба витягнути стопорне кільце. Так, тепер беремо, по-моєму, на 24, якщо я не помиляюсь. Не на 24, на 26. Так, 26 і на 11. Що правильніше це зробити отак от. Воно сильно не має бути затягнуто. Це тепер можемо розібрати. Так от. Так, знімаємо ось цей бушинг, піддіваємо його чимось і знімаємо. Тут ще така резинка є, яка підпружинює цей бушинг. Цю резинку важливо ставити еластичну і нову, тому що вона допомагає бушингу розпиратися. І оцей от люфт, який у нас є в дропері, саме якщо брати от такий от, то дуже сильно впливає якраз стан цієї резинки і потім вже стан цього бушинга. От другий бушинг у нас виходить, стоїть отут в гайці. Він теж впливає, але, звісно, менше. Того ж зазвичай першим здихає ось цей. Так, тепер треба спустити дропер. Я спускаю отак вручну, тому що зазвичай з нього багато масла виходить. І не хочу, щоб це масло потрапляло в насос, тому що потім його треба мити. Тому так просто простіше зробити, ніж потім мити насос. Так, поки складаємо все сюди. Поставимо бушинг там всередині прям цілий.
Так, тепер беремо обжимку і в ідеалі зажимати десь отут, але вище, ніж ці посадочні місця під направляючі, тому що вони бувають, ці дропери тріскають отут, якщо сильно зажимати. Тому краще чуть-чуть вище. Ну, або в принципі без різниці де. Головне, щоб у вас були нормальні обжимки, щоб ніяких слідів не залишилося. Тут просто, якщо так можна сказати, чуть безпечніше, тому що навіть якщо десь щось залишиться, то це не буде видно і воно не буде впливати на роботу дропера. Тому що якщо коцка десь отут буде в робочій зоні, туди фрібрут може попадати. Якщо коцка, наприклад, навіть і залишиться під пильником, це по суті ні на що не буде впливати. Так, перед тим як зажимати його, ще треба зняти кріплення до сідухи. Воно просто буде заважати, якщо його не зняти. Так, тепер беремо обжимки. Перевіряємо, щоб ніде нічого там не зажало зайвого. Все, тепер воно буде йти лайтово вручну. Так, зараз візьму куди злити масло. А тут головне бути обережним, тому що не дивлячись на те, що у нас дропер от спущений, там все одно є якийсь тиск. Тому тут треба розбирати це обережно, плавно, в ідеалі отак от прикрити, для того, щоб просто не обляпало вас, ну і майстерню там чи робоче місце. Я чую, що там є тиск. Так, далі обережно. Все. Плюс-мінус обережно розібрали. Так, зараз будемо розбирати далі. Так, беремо ключ на 11. Він тут трохи туго вставляється, бо дропер вже розбирали. І грані не ідеальні. І, по-моєму, на 8 чи на 9. Зараз перевірю. Так, на 8. І трохи розкручуємо. В ідеалі перед цим, як розбирати, ще витягнути стопорне кільце там всередині. Трохи воно незручно витаскується, але без витаскування цього стопорного кільця ми не розберемо повністю внутрянку. Трохи треба погратися зазвичай, бо трошечки воно незручно зроблено. Оп, вийшло. От стопорне кільце. Тепер повністю розкручуємо.
Так, щоб далі розкрутити, нам потрібно взяти обжимку, зажати десь отут, ну і тут ключом на 8 розкрутити. Сильно не затягуємо, бо ця частина не має бути сильно закручена. Оп, все, пішло. Звук це абсолютно нормальний при відкручуванні саме цього вузла. Так, ну якщо так швидко, то в принципі дропер розібраний. Зараз я все закину в мийку. Почекаю хвилин 20, поки воно помиється. Витягну, розкладу і подивлюсь, що саме тут було не так. Тому що клієнт звернувся з тим, що після сервісу йому десь зробили ТОшку, і дропер все одно просідає. Причому ТОху зробили з повною ремкою. Так, обов'язково треба викрутити ніпель для того, щоб перевірити, чи нормальний він. Тому що у нас тут є раз резинка, два резинка, воно має бути прям все рівно, нічого ніде не деформовано, для того, щоб він нормально, плотно сидів в своєму посадочному місці. Так, далі нам треба витягнути тут таку пластикову шайбу і гумову. Завжди я витаскував це стопорне кільце, під ним там бруд збирається, в ідеалі його витаскувати. Для того, щоб стопорне кільце це витягнути, нам треба, тут і таке пластикове, як запобіжник, щоб стопорне кільце не складувалось, не зжималось. Його треба надавити просто вниз по кругу. І тоді у нас залишається плюс-мінус місце для того, щоб нормально витягнути стопорне кільце. Тут ще змазки багато, погано видно, де там то стопорне кільце. Але в принципі воно все. Тут просто під ним збирається постійно бруд. Тому в ідеалі це все витаскувати для того, щоб нормально почистити. Плюс, коли це стопорне кільце ми витаскуємо, ми можемо обережно витягнути ось цю головну манжету без пошкоджень. Так. Ну, зараз я буду закидувати це в мийку. Чекаємо там 20 хвилин і починаємо зборку назад. Так, зараз візьмемо оце. Так. Шайбиці не закидуй, бо вони проваляться. Знімаємо всі резинки. Ремка в даному випадку мінятись не буде взагалі, тому що тут стоїть нова ремка, яка буквально там нещодавно була встановлена. Просто при сервісі неправильно трошки зібрали дропер. Чи там тиск неправильно, чи масло неправильно. І через це у нас вийшла така ситуація, що дропер завоздушився. І оцією заводською кнопкою, яка має його розвоздушувати, виправити ситуацію не вийшло. Так, разом з детальками закину запчастину цього замка, який тримає саму сідуху.
Так, цю деталь я помию окремо, для того, щоб її не засовувати в мийку. В принципі, я оці резинки малі знімаю після, все одно я це все зніму, ще раз перемию, передивлюся, чисто щоб не перепутати місцями їх. Вони, в принципі, однакові, але я знімаю зазвичай після того, як все помию. Так, витаскуємо. Так, зараз я це все повитираю, передивлюся і продовжимо. Повитирався, передивився, все там окей. Зараз ми гарно все розкладемо, сфоткаємо до соцмережі клієнта і далі продовжимо збирання. Зараз я сфоткаю і будемо все збирати назад. Так, от що у нас вийшло. Тепер продовжуємо збирання назад. Так, почнемо спочатку з збирання всякої мелочі в більш крупні елементи. Ну і перед фінальною зборочкою ще разок все поперетираємо на всякий случай. Зайвим не буде. Поки можна збирати все плюс-мінус на суху. От, ну, мені так зручніше. А далі ми все це змажемо і все буде як треба. Так, ставимо манжету обов'язково правильною стороною. Тому що інколи приїжджають дропери, клієнти кажуть, що щось тече, а по ітогу, коли робили сервіс, поставили не тою стороною. Зараз ще раз витягну, покажу. У нас є отака сторона, є оця інша. Нам потрібно скласти отак. Тобто, отак. Щоб оце от розширення ставало туди. Тому що вона так працює, коли в дропері є тиск, її ще більше зажимає, ну, прижимає к стінкам. Таким чином воно краще тримає навантаження. І, в принципі, у такої манжети нема терміну використання. Тобто вона, навіть якщо щось трошечки підстерлося, і тиск все одно роздавив далі і все. Так, в принципі, стопорне кільце це можна і пальцями поставити. Оп, все.
Я для того, щоб перевірити, чи стопорне кільце стоїть на місці, просто так от роблю, типу, провертаю його трохи. Якщо воно легко йде, значить воно в принципі на місці. Так, з іншої сторони, у нас спочатку йде м'яка частина, така гумка. Це як відбійник. Коли дропер повністю вистрілює наверх, воно впирається якраз от в цей відбійничок. Далі у нас йде пластикове кільце. Так, тут, в принципі, все. У нас ще, зараз ми отак зробимо. Ставимо сюди ущільнення і ставимо сюди. Все, ця частина готова. Тепер продовжимо. Тут же по-любому треба фіксатор. Воно має так чуть-чуть тугенько, але спокійно рухатись. Ще по нюансам. Зараз швиденько покажу. У нас шток, він вроді як однаковий, але ні. У нас виходить, якщо подивитися, у нас отут гострий такий перехід, а отут у нас типу, є фаска така, як загід. Це по суті вся різниця, яка є в штоці. Просто так зроблено для того, щоб коли отак от він зібраний, ви могли ту манжету спокійно сюди отак одягнути, по суті навіть без інструмента. І ще що не забуваємо, оце от ставити. Це типу як пильничок, відбійничок, щоб всередину нічого не попадало. Тому що коли у нас дропер отак зібраний, у нас отут є отвори отак по кругу. Ну, типу він дихає через них. Коли ви опускаєте, піднімаєте, воно через ці отвори видавлює повітря і всасує повітря. Для цього тут стоїть типу такий як фільтр. Над цим стоїть отака резинка, яка просто притримує цю поролонку. Так, беремо ключ на 11 і на 8. Так, в даному випадку воно от сюди не ідеально заходить, тому що, кажу, дропер вже розбирали якусь кількість разів, там є коцки, тому воно так трошки ненормально заходить. І затягуємо. Тут прям жорстко затягувати не треба, воно все одно все на фіксаторах, тому воно нікуди не розкрутиться. Так, ця частина зібрана. Так, збираємо далі. Ставимо такий глайдрінг. Трошечки незручно, звісно, його сюди засовувати, але без нього ніяк. Так, тепер ця деталь зібрана. Так, тепер починаємо збирати. Я покажу то, як я це роблю. Це не по мануалу, але таким чином цей дропер нормально, адекватно може працювати без ніяких нарікань. То, що рекомендує мануал, чесно кажучи, адекватно він не може працювати
по таким рекомендаціям зборки. Для дропера я використовую Epon масло 7. Це більш густе, ніж то, що рекомендує завод. Але все одно всі ці дропери вони дуже швидко піднімаються, і люди хочуть, щоб вони піднімались медленніше. Тому то, що він чуть-чуть буде медленніше, ніж завод, це ок. І по нажиманню, по всім відчуттям нічого не змінюється, змінюється тільки то, як швидко він піднімається, при цьому чуть-чуть. Так, зараз трошечки почекаємо, щоб бульки вийшли. Тепер я покажу, як я це все збираю. Для початку беремо поршень. Змазуємо його. Забагато не буде, тому за це не переживайте. Все, що там не треба, воно все вийде. Так, перед тим як ставити, як я вимірюю глибину, наскільки я півпоршень садити глибоко. Метод максимально простий, але ефективний. Просто беру спицю, ставлю до кінця, от упор, пальцем отак от заміряю, витаскую, ми бачимо, що от до сюди це от все глибина. Просто віднімаємо там приблизно там 3 см. От на цю глибину треба посадити поршень. Тобто от до сюди буде. Чому 3? Тому що поршень там, по-моєму, 11 мм. Ну і якийсь запас ще має бути для того, щоб об'єм масла був. Спосіб максимально простий, але жодного разу мене не підводив. І завжди все працювало ідеально. Спицю я загнув, щоб довжина була правильна. Все, тепер обережненько по кругу проштовхуємо поршень, але обережно, тому що дуже легко пошкодити поршень. Треба нам поршень опустити от на таку глибину. От у нас виходить спиця. Отак от треба опустити. Просто обережненько отак от по кругу давимо. Він спокійно йде, без там ніяких жорстких зусиль. Все прям лайтово. Кажу, це неправильний спосіб, але він самий класний. І спиця ця нічого там не коцає, якщо все правильно обережно робити. Це роками використовую такий спосіб. Ну, все, ми майже на місці. Перевіримо. Оп. Все. Поршень на місці. Оцю внутрянку я вставляю в самому кінці, коли отут вже все затягнуто. Це важливо для того, щоб максимально всі пузирки вигнати. Для того, щоб не було повітря от в цій зоні, от тепер змазуємо тут. Тут ми можемо трохи змазати, все одно ми чуть пізніше додамо сюди ще змазки. Так, і обережненько вставляємо. Зовсім чуть-чуть. Ми вставляємо приблизно на до рівня, де починається оця частина, яка на шток накручується. Тобто у нас іде оцей шток і починається перехід на сам поршень. От до цієї зони. В такому от стані, коли отут все в маслі, ми відкручуємо.
І залишок цей треба злити. Це от все зайве масло стікає. То, що от звідси потекло, це ок, а це теж тут буде зайве. От в такому стані ми вставляємо оцю детальку, але перед цим ставимо в тиски. Мені так зручніше. Так, тепер беремо оцю частину, змазуємо тут резинки і ставимо всередину. Ну і мій спосіб працює саме в такій послідовності. Якщо зробити трошки якось по-іншому, може не вийти той результат, який потрібен. Так, ставимо стопорне кільце. Так, стопорне кільце встановлено. Тепер ми можемо закручувати оцю гайку. Але перед тим як закручувати, чуть-чуть треба додати змазки. В принципі, можна густу. Все одно, то, що я зливав, оці залишки, там все одно залишилася рідка змазка. Воно перемішається з цією густою і буде все окей. Так, для початку, щоб перевірити, чи все ок, ми просто від руки закручуємо. Зараз я дропер не качаю і ми перевіримо, чи ок все у нас вийшло чи ні. Беремо насос, під'єднуємо. Качаємо поки що трохи. Ну, там може стоп-сі. От я накачав стоп-сі. Зараз 50, це до 100 докачаю, чисто для перевірки. В даному випадку треба пам'ятати, що дропер у нас в сервісному режимі, він буде просто нажиматися. То він зараз себе буде вести просто отак от. Повністю нажиматися, повністю виходити. По відчуттям прям там все чітко. От, але ще раз нагадую, тут зараз стоп-сі накачано. Це менше, ніж то, що каже завод. Це для перевірки. Ставимо батарейку, виводимо з сервісного режиму. Все, він у нас взагалі жорсткий. От сервісний режим, він м'який. Все ідеально. Тепер ми спустимо, закрутимо до кінця і накачаємо повноцінно тиск. Поки залишимо його в сервісному режимі. Так, знову спускаємо. Все, тепер можна спокійно закрутити цю гайку. Трошки затягну сильніше. Все. Гайка затягнута.
Тепер можемо накачати. Качаємо сюди 250 псі. Я насос в стіл впираю для того, щоб просто не дергало тут все. Самий простий варіант. Так, вже 150 є. 200. Майже 250. Зараз десь 260, але все одно трошечки воно, коли буду від'єднувати, щось трошечки пшикне. Він до сих пір в сервісному режимі, але все чітко працює. Все. Тепер далі повністю збираємо його. Ну і в кінці зборки ще буде один тест. Так, чисто, щоб перевірити, чи точно все ок. Ще раз на всякий случай все витираємо. Беремо гайку цю, змазуємо і поролонку, і сам пильник. Поролонку я змазую саме батером. Її можна, в принципі, пропітувати якимось маслом, типу як там для штанів, для вилки. Але суть в тому, що цей пильник зазвичай нормально масло не тримає рідке. І у вас буде просто постійно засраний дропер через те, що це масло плівку залишить. І воно буде виходити назовні постійно. Тут треба обережно, тому що у нас треба продіти пильник через гайку. Все вділося, все класно рухається, ніяких нюансів немає. Змазуємо тепер 3 посадочних місця під 3 голки. Так, тепер нам треба ставити бушинг. Обов'язково не забуваємо, щоб тут була резинка. Дуже часто дропери приїжджають, бушинг є, резинки нема. Дропер не розвалиться, звісно, від цього, але буде додатковий люфт неприємний. Все, бушинг на місці. Також його ззовні змазуємо. Чим більше змазки, тим краще в даній ситуації. Воно все одно з часом все збивається, дропер отак стоїть, воно все стікає вниз. І дропер працює або на суху, або майже на суху. Так, там все ідеально чисте. Сюди теж наносимо змазку. Так, треба подивитися, щоб все тут гарно було складено. Оп. Коли ми вдягаємо бушинг, його в ідеалі пальцями отак зжати. Якщо не зіжмете, у нас просто може покриття з самого бушинга здерти. Все залізло. Переобережненько, оп. Отак буває, що голка випадає. Тут в ідеалі одночасно 3 тримати. І отак от. Все. На оце з'єднання я наношу фіксатор, бо дуже часто ця гайка розкручується.
Фіксатор з середньої фіксації, більше тут не треба. Так, поки тут все. Тепер нам потрібно фіксатор нанести ще от сюди. Так, ключ на 26. Знову ж таки, сильно тут затягувати нема сенсу, воно нікуди не дінеться. При умові, що тут є фіксатор, звісно. Беремо стопорне кільце. Так от. Рухаємо сюди. Знову ж таки, воно спокійно вставляється від руки. Все, воно на місці. І тепер отаку типу контрагайки затягуємо для того, щоб у нас не було, як в попередніх дроперах, на цьому стопорному кільці у нас трошки люфт був, так, туди-сюди. Тобто ми тут дергаємо наверх-вниз, і у нас отут по стопорному кільцю маленький люфт був. От ця гайка забирає цей люфт. Ну ж таки, сильно затягувати нема сенсу. Все. Тобто, все чітко. Зараз він буде нажиматися, тому що у нас сервісний режим стоїть. От, коли ми ставимо батарейку і виведемо, все, у нас він жорсткий. Ну, я так не покажу, це треба в ідеалі на велику нажимати, але ну, там точно все ок. От сервісний режим, і він нажимається. Вивели. Він навіть там на пів міліметра не просаджується. Тепер ми приберемо все зайве. Закрутимо кришечку на ніпіль. І те, що нам залишилось, це ще затягнути оцю гайку. Ну і ззовні повитирати дропер, щоб він був чистий. І затягуємо. Цього достатньо. Тепер ми маємо дропер, який довго і надійно буде працювати без ніяких провалів, без ніяких просідань і буде тішити свого власника. І я вам показав то, як я перебираю ці дропери. Це не по мануалу. Тут інші масла, інші змазки, трошечки інший тиск, але головний результат. При такій переборці він спокійно ходить там сезон взагалі без ніяких проблем. То дякую, що дивилися, підписуйтесь, далі буде більше. Повернемо назад.